Село Демидів Київської області Вишгородського району під загрозою затоплення. Там точаться активні бої українських захисників з російськими окупантами. І за словами місцевих, вода надходить з Київського водосховища через зруйновану греблю. Станом на зараз рівень води на поймі річки Ірпіні сягнув максимально допустимого рівня. І якщо так піде і далі, то затопить дороги та підвали, а це практично виключить можливість евакуації мешканців, передачі ліків та продуктів. І, судячи з фото, подвір'я місцевих мешканців вже починає заливати. І бачимо, наскільки вже піднялася вода.